Георгій, до кінця мушку і проходимо щелчок лікаря. Сміливо. Добре. Настанови від тренера отримує львівський лучник Георгій Іваницький. Він є призером етапів Кубка світу зі стрільби з луку. Сьогодні Георгій виконав кілька тренувальних серій. Для лучника це підготовка до завтрашньої стрільби. Я вперше стріляю на цьому полі. І саме основне – визначитися, куди виносити стріли, тому що видно, що сьогодні вітряна погода. Будемо надіятися, що завтра буде трошки якби легший вітер, може в принципі не бути. Так що сьогодні дивимося в основному на погоду і трохи на техніку. Жіночу команду Львівщини на турнірі представляє Ольга Синюк. Спортсменка розповідає, що на час карантину тренувалася вдома. Під час карантину мені пощастило, у мене доволі довгий балкон, я поставила щит і тренувалася весь час вдома. А за два тижні до змагань вийшла на 70 метрів і відтренувала дистанцію. Ці змагання – це звичайний черговий етап підготовки до чемпіонату України, основного старту цього року. До стрільби готується учасник національної збірної України з луку Юрій Гавелко. Перед цим турніром Юрій повернувся зі зборів національної команди України, які відбувалися в Києві. Проходили збори в хорошій обстановці, тобто всі хотіли працювати, але це є збір, це є тяжкий захід, це є шестиденний цикл, по три тренування в день, плюс зарядка повноцінна, а це є пробіжка 4 кілометри. Турнір відбувається на стадіоні СКА, за нагороди змагаються 160 лучників. Два дивізіони стріляються, блочний лук і олімпійський класичний лук. Практично всі регіони, хто розвиває, приїхали. Це чемпіонат України серед спортивних клубів та шкіл. Тобто є класичний чемпіонат України, а це зараз визнається, який кращий клуб, яка секція в Україні. Змагання триватимуть до 2 серпня. Ярема Чуйко, Тарас Фомін, новини на Суспільному, Львів.